Ветер. Ой, осторожно! Диви-ка, собака, плывет! Плывет собака! Здрасте, хозяева! Шо, черяк? Диви, как красиво! Ой, а це азиат у вас? Азиат вот это или кто это? Так, а ну не целоваться не надо. Обниматься нельзя. Ой, красивые какие собаки. Обниматься. Здрасте, рукой поздороваемся. Да ну, Юра! Боже, какие ты толстый стал, Юрий Анатольевич. А ты похудела. А я похудела. Вот мой брат, видишь. А вот Ленуська. Пошли, пельмени только снял. Боже, нет, мы так уже, нас укачало. Я кадр... Сейчас раскачаем. Пошли. Хлеб ты купила? Да. Мальчик, Ника, гуляй. Смотри. Давай, надень это и поможешь мне. Смотри, а что надевать? Что делать? Штаны. А что делать? Да, ну, трактор попытаемся завести. Так вы вытащите, пожалуйста, вот эти кресла сразу, Ю. Не вытяни, что куда ты спешишь? Что все в шпиле? Это все я выращивал своими черными ручками. Да? Это украл в ресторане, кусочек такой маленький. Красиво, на цветок. По цей пальме годов 30. Це той горшок, да? Оце два було в Лариски, два у нас. Одна, пальма, нет, конечно, красивая. Твій горшок, це точно мій горшок. А, да. На 25 год, на 30 год. Да. А то, що ти мені дарила на 60, на 50. Ото, що стачками там стоїть. Глянь, на якій, а чого він мої так ботинки нюхає? Диви. Ну, ти чужа, ти ж сенсі. Нюхати тебе. Пошли. Коври в них тут лежать. Смотрите, які риби. Ёлки-палки, смотри, моя мечта, а в нього це все є. Там вони сплять, птички в них. Під образами. Під образами. Все для цього. У них тут територія, тут вже раніше було воно як щось, млин чи що там. То ви там спите під образами, так? Дивіться, що він зробив з сушарки. Птички в нього тут. О, голубі! Боже, я думала, він шути, він завів голубів, подивіться. Юліка, точно, голуби. Рибки я видела, рибки и птички. Він все, я знаю, что в молодости он оце птичок разводил. Школы, бегал. Голуби же вылетают свободно. Шпак, и охотник сидит красиво. Да, я бачу. А он сидит одна. Оно. Ну точно, бачу, він як батько. Слушай, а чого ви не застелите, щоб ну, не на пол? Ні, мені видно. Воно ще вилите. Ні, я не буду, я й так. Просто все, а на яйцях сидить. Двоє, вон якраз сидить ще. Красиво. Боже, точно як у дядюлечки. В дядюлечки зоопарк, так і в Юрувички зоопарк. Ой-ой-ой! Що говориться, большая територія. В сушарки зробили це. Це не то, що в квартирі, там треба додержуватися, що не дай Бог десь. Це село. А ось диви, який цвіточище здоровий. Я його ніяк не виберну, щоб з лампою хотіло. Та ти що, ну, звісно, це ж село, це ж, ну, що ти, ну, красивий. А ти так пшикати, чи ні, чи не пшикати? Я пшикала, а проте він такий шашкарючий. Я знаю. Бачиш, ну Лена сюди на вихідні приїжджає тут. Зато вони, смотри, діти рисують прямо на стінах. Видите, які рисунки. Хіба таке вдома зробиш? Ні. А диви, такі широкі коври оце, Іван. Що це з квартири? Ти? Ой, ти чуєш, як співає? Романтика, просто романтика. А ми якраз приїхали, вони тут пельмені Лена наварила. Ти що, зачем стільки ти пельмені? Ля. Ми їли, між прочим. Так уже трошки єсть. Чи діти ще не їли? Деякі помідори теж перерощуються. Ось так от і селі. Будь здоров, правда. Правда. Це ще й внучок ось. Ти бачиш? А ти пилососом? Чи чим ти пилососиш, Лен? Такі чисті поли. Це так. Такі шкафи. Йдемте на вулицю. Ось охоранники, в них замків немає. У них собаки оце. Так, лежи, не вставай. Персик прямо під цим. А флаг порвав. А ти так і не перевісив, так, флаг?
щоб ти Бориса вернув, що ти на домашках її була. Боже, як його порвало, його. А ти краще на домашках. Це перестань. Сося, баки. Так, тікайте, тікайте, йдіть лежіть. Дайте мені гарниці. Бачите, сколько землі гуляє, і оце не розрішають орати тут, тому що вона не сільхоз. Садок сади, а орати ні. Ото у них рядом, це тут огороди, там огородів, звісно, дофіга, йдемте, я вам покажу. Ну, молодець, Лена, бач, вона городська, ну вона, оце зараз ж там, як він називається, це карантин чи канікули, вона все время тут. В квартирі на молодіжному, ні. Там вона, ну, ні, вона там живе, бо Ваня в школу ходить, а так приїжджають в село. І тут роботи, звісно, ребята, не так, як у мене вдома, що все ну, все одно гляньте, чистенько все кругом. Садок садили такими палочками. Бачите, як повиростало. Ось Лена щось тут ковдушиться, щось сажа. Земля ж ужасна. А навоз, дивіться, який хорош перепрівший вже. Оце навозик. Часник і кущовка. Це, мабуть, на зиму садила чи що. Ну, дуже така земля тяжола. Чорнозьом. Постаріли швидко дерева. Дуже швидко. Саме дерева в місті. Ой, груша цвістиме. Ох. А вітер ужасний. Ці кресла повитягають там. Вон, бачите, голуби вилазять, воно в ту дирочку. Обалдеть, голубів завів. Бачите, точно як батько. Батько теж голубів держав. Ой, звините, вітер, ну що ж. Оце теж їхні, оце тут поля. Тут і огороди садили, і ми тут садили в одне время. Оце тут-то. Оце все огород. Бачите, ось ця купатовка, на картошку вони кинули вже. Бачите, який кусок здоровий. Ну все так чистенько, кругом все, ладно. Подивіться, нема ніде отакого мусора, оте загромажденності. Все ж теж воно старе. Там це картошку видно посадку, великий клапоть її. Ну це, понятно, не лопати копане. І оце ж можна було так взяти сюди більше. Ну тут переворати. Нельзя. Оце це кусок огород, це є, а це нельзя. Там раніше став внизу був, він висох. Ну, на млин ми з вами ходили вже, млин не робить. Це коли ще Гіна був, то працювали на макаронки, я виробляла, а він возив. Ух ти, а що це так у штукаці? Що це случилося, гля? Що це за фігня тут? Ой, смотри, яке золото, печка яка класна. Оце б її поставити вдома во дворі, кирпичом виложити, і тобі готовий мангал-печка. Ой, супер, диви. Красота. Мангал-печка. А що ж це случилось, що так тут ушла земля? Подвала тут нету, подвал там. Ушла просто. Туалет у них отам на вулиці. Телевізор є, антенна, он, видите. Ми приїхали якраз на їхню їду, йолки-палки. Ну, от сідайте їсти, кажу, да ми поїли вдома. Ні, сідайте їсти. О, смотрите, як тут хорошо ті кресла, видите? Оце ми кресла привезли. Ну, чого ж їх чужим людям віддавати? Ой, ти посмотри, як в прицепі витерлось, не подумали ми про це. Йо-моє, диви, скільки прослужили, не було дирка, тут протерло, це в прицепі. Дивіться, які ловкі кресла. Будуть. Ось оці штучки так піднімаються, диви. І будуть сидіти накрити, цим будуть пользуватися. То скільки піддавали людям. А що це в тебе таке тут? Це солене чи сладке, Лен? Ніфіга собі, кашарота, гляньте. Ну тебе ж тут дітей, звісно, двоє, треба ж кормити їх. Ой, Боже ж мой. Хозяйка вже стол накрила. І сільодка. А в тебе є така вода з пельменей? Налий мені таке в тарілку. Да, да, да. Мені суп. Я... Ні, мені не суп, я просто туди не скоро пельменей, як суп з'їв. Видите, тут Елена не внук. Всі...
комбикорм, а я говорю, пошли уже набрасывать будем навоз. А Юра каже, нет, я заведу трактор, я вручную кидать не буду. А воно такий вітер, що вроді буде жарко, а на самом деле холодно. Собачка така, як потім. Так, да, це добір, як він називається? Ну так. Да. Сучка. А де його бак з водою? Чи, мабуть, туди до хазяйства довезли? Та ти що? Да? А, секретний проход, це серйозно. Це він зараз вийде з тим трактором. Нам, мабуть, туди їхати до цього. А, він туди он виїде. Вкусно пахнет. Фу! Да, он почти. Ледачі. А що в них тут? А, це таке тут як майстерня. Гляньте, все відкрито в селі. Йолки-палки. Село – це не город. Що боїться, що там щось украдуть. Фу, на... глянь, помчався. Фу-фу-фу-фу. Фу, надимів. Фу. Я хочу прокатитися в тракторі. Не, в этом я не хочу. Я хочу в кабине. А интересно, я бы смогла поехать за рулем, чи нет? Я думаю, что да. Давай в трактор. А я смогу за рулем поехать? Юр, тут как машина, чи нет? Первое, да, включаешь сцепление, да? А ну покажи мне, я попробовать хочу.